Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова і до подій на Сході. Проросійські війська продовжують обстрілювати позиції Збройних сил України, ігноруючи мінські домовленості. Загалом оперативна обстановка в районі проведення антитерористичної операції залишається напруженою. Про це звітують в прес-центрі штабу АТО. Підсумки минулої доби продемонстрували, що противник не готовий в повному обсязі виконати всі взяті на себе зобов'язання щодо дотримання режиму тиші. Про це свідчить 20 задокументованих фактів застосування бойовиками зброї. Зокрема, зі 120-міліметрових мінометів гатили по наших позиціях поблизу Кримського, що на Луганщині, та у передмісті Авдіївки. А на Приморському напрямку найманці випустили майже 2,5 десятки снарядів зі 122-міліметрових артилерійських систем по наших позиціях в районі Водяного. Решта збройних провокацій відбулась із використанням менш потужного озброєння. В результаті ворожих обстрілів двоє військовослужбовців зазнали поранень різних ступенів важкості. Однак зараз їх життям нічого не загрожує. Проте сьогодні стало відомо про ще одного пораненого українського захисника. Є вже інформація і про одного українського захисника, який отримав вогнепальне кульове поранення після опівночі, тобто цієї доби. Сталося це внаслідок одного з ворожих обстрілів, яких станом на цей час на всій лінії бойового зіткнення зафіксовано два. Обидва – на Луганщині, біля населених пунктів Жовте та Новотошківське. В той же час військові поділились досвідом виконання розвідувальних завдань на інструкторсько-методичних заняттях, які відбулись в зоні АТО. Учасники оглянули сучасні засоби радіоелектронної розвідки, IT-технології для аналізу розвідувальних даних, зразки безпілотних літальних апаратів та снайперського озброєння. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. У Очакові, що на Миколаївщині, місцеві портовики перейменували буксир на честь загиблого в зоні АТО морського котика командира розвідгрупи Михайла Горяйнова. З цього приводу на причалі влаштували урочистості. На пам'ятний захід прийшли бойові побратими, волонтери, друзі та родина героя. Зранку, попри похмуру погоду, на одному із місцевих причалів велелюдно. Військовослужбовці, волонтери та прості містяни розпочинають церемонію перейменування буксира урочистим маршем. Виносять прапор морського центру спеціальних призначень, де служив Михайло Горяйнов. По тому спогади бойових побратимів та рідних. Едуард Шевченко, нинішній командир морського центру спеціальних призначень, пригадує. Познайомився з Михайлом на Сході. Той допомагав армії та волонтерам. Втім, у 2015 році, будучи держслужбовцем 3-го рангу, добровільно пішов до війська. Скільки вони відговорювали, і я, і інші хлопці, що Міша, зачем? Ти нам більше допоможеш, грубо говоря, в тилу. Він, ні, і все, я, говорить, не зможу. 2 червня 2015-го, прикриваючи відхід бойових побратимів поблизу села Чермалик, командир розвідгрупи Михайло Горяйнов загинув. Тоді було поставлене завдання знищити мандрівний міномет терористів, що обстрілював селище. Ціною власного життя завдання було виконано. Відтепер ім'я героя носитиме буксир. Звісно, для нас почетно працювати. Ми якби перший екіпаж цього судна. Ну, тепер будемо працювати. Надіюсь, не оправдаємо, оправдаємо возложене довір'я. Дуже добре, коли імена героїв, які є реальні, які не видумала пропаганда, є реальні історії, коли їхні імена будуть, ну, живуть в віках. Тому що всі ми знаємо, що людина загинула, про неї вже ніхто не згадає. Коли людина побачить буксир з такої назви, ну, завжди виникне питання. За особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, Михайло Горяйнов нагороджений орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня посмертно. Є Мішин внук, теж Міша, це мій син, і я безумно горжусь тим, що я зможу розказати цю історію об этом чоловіку, цьому маленькому ребеночку, який буде рости і гордитися тим, що його дедушка був великим чоловіком. І це для нього буде великим прикладом, і я сподіваюся, що я зможу виховати достойного сина таким, яким був мій папа. Військово-морські сили України відзначили 25-ту річницю з дня створення. В Миколаєві на рейді знову стали військові кораблі, а на вулицях можна було побачити військових моряків. Миколаївський річковий вокзал знову ожив. До його причалів пришвартувались кораблі 5-ї надводної бригади. Тут святкують День військово-морських сил України. Кораблі прибули до Миколаєва ще у суботу і стали об'єктом уваги і дорослих, і дітей. На початок свята чекали з нетерпінням.
Я хотів би від себе лично, від особового складу гарнізону, від особового складу командування Військово-морських сил України привітати усіх моряків, які сьогодні святкують не тільки 25-ту річницю Військово-морських сил, але й святкують місце з нами і День роботників морського річного флоту. До причалу річвокзалу рухалась колона з екіпажів кораблів, морпехів, артилерістів. Морська символіка була усюди. Урочистості розпочали з традиційного огляду кораблів, вшанували пам'ять загиблих моряків, на воду були спущені вінки від обласної та міської влади, ветеранів ВМС. А далі звучали слова вітання і подяки українським морякам. Саме ви, військові моряки, доклали вагомі зусилля зберегти бойовий потенціал нашого флоту після анексії Криму. Саме ви стали тою рішучою силою, яка зламала плани агресора по дестабілізації і захопленню нашої держави. 40% людей, які тут знаходяться, вони прибули до нас з Криму. Тобто це люди, які своїм прикладом дають нам зрозуміти, що Україна – це країна, в якій є люди достойні поваги, достойні того, щоб їх наслідувати. До речі, молода зміна вже підростає. Миколаївський клуб юних моряків, який є учасником святкування Дня ВМС вже багато років, об'єднав навколо себе хлопців та дівчат, які мріють про море. Професія моряка? Ну що, виходиш в відкрите море і пливеш в інші країни? Я просто захотів плавати, бути моряком. І хотів узнати більше, чим займаються моряки. Тому що бачив великі кораблі, хотів бути на них. Найбільше захоплення у миколаївців викликала морська авіація. А завершив урочистості виступ оркестру 406-ї окремої артилерійської бригади ВМС України. Миколаївці вважають, що свято вдалось. І для нашого міста відзначення 25 років Військово-морських сил України стало знаковим. Класно, шикарно для такого міста корабелів і показувати дітям, яка у нас мощь є, військово-морські сили. Це дуже патріотично. Я думаю, що діти будуть бачити, яка у нас є защита. І в будь-який момент ми зможемо захистити наш міст, нашу країну. Олена Міщенко, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Як піклуються про водне господарство в Євросоюзі, дізнались українські журналісти, які побували у Варшаві на найбільшій очисній станції Польщі. Чи справді доступ до чистої води в сусідній країні не привілей, а норма, де поляки беруть кошти на водоочисну сферу? Дивіться в сюжеті. Зливати в річку Віслу неочищені стоки 5 років тому припинив останній мегаполіс Польщі – Варшава. Бо тут збудували найбільш інноваційні в Євросоюзі очисні споруди «Чайка». Ціна проекту – майже 360 мільйонів євро. Більша частина суми – іноземні дотації. Знакова подія для всієї Європи відбулася 27 червня 2012 року. У цей день до станції «Чайка» почали допливати стоки з обох берегів Варшави. Але ще за 2,5 роки до цього ми виконували всі вимоги Євросоюзу щодо очистки води. Зокрема, про усунення фосфору і азоту. Тому якість води у Віслі та Балтійському морі покращилася. Це була головна мета, бо Балтика дуже чутлива до забруднення. Відколи станція «Чайка» запрацювала, тариф на воду і водовідведення у Варшаві не підвищували і не планують цього робити. Підприємство обслуговує 2 мільйони жителів. Щоб обійти найбільшу очисну станцію в Польщі, потрібно кілька годин. Управляють технологічним процесом з цього диспетчерського центру. Але в часі дощу на екранах моніторів видно, як надходять каналізаційні та дощові стоки. За добу приймаємо понад 50 тисяч кубометрів. Очищену воду зливаємо в Віслу. Частину осаду спалюємо. З того, який залишається, виробляємо електроенергію та добрива. Це можна робити завдяки обладнанню, що виготовляють на польському заводі «Продеко Елк». Цікаво, що кілька років тому це збанкрутіле підприємство купив український бізнесмен Петро Трунов.
Мы производим на этом заводе оборудование, которое применяется на этих очищальнях. В частности, на этой очищальне часть оборудования, вы видите, которое мы производим. То есть мы поставляли оборудование на Чайке. Хотя там из поляков только мы единственные, ну, с поляков, да, с польской компании. Мы единственные, которые поставляли, потому что остальное все немцы поставили. Будувати очисні споруди «Чайка», що коштували більше, ніж національний стадіон, варшав'ян змусила після вступу до Євросоюзу рамкова водна директива. Альтернативи не було. За неочищені стоки платили б високі штрафи за шкоду довкіллю. Представник департаменту охорони вод Адам Закшевський розповідає, коли всі європейські вимоги щодо якості води перенесли в польське законодавство, на захист природи спрямували величезні іноземні дотації. Ними, так само як і власними грошима, розпоряджається Національний фонд охорони довкілля. Ця фонду така, що найбільше коштів спрямовують саме на водоочисну сферу. І тепер поляки у великих містах п'ють воду з-під крану і мають чисті природні водойми. Тетяна Бакуцька, Назар Мідріган, телевізійні новини Миколаївщини. Близько 100 дітей зібрались на традиційному фестивалі «Сімейна акварель». Захід організували у форматі безпрограшного конкурсу юних талантів. Родинному святу вже 7 років. За цей час організатори встигли розширити програму фестивалю та залучити більше дітей. Цель даного фестиваля состояла в том, чтобы создать площадку для творческого развития детей, которые постоянно проживают на территории Альфа-Ника, их на сегодняшний день проживает 30 человек, 30 детей, а также детей, которые проживают рядом с нами в семьях по соседству, вот, в соседних домах. Цель данного фестиваля, чтобы дети могли проявить свои таланты, стишочки, песенки, танцы, кто что может. Особливими гостями заходу стали іноземні волонтери. Молоді американці вперше відвідали Україну та в захваті від побаченого. Все незвично, я ніколи не брала участь у чомусь подібному, я у захваті. Мені подобається, все перевершило мої очікування. Коли я сюди їхала, я майже нічого не чекала, а тут я полюбила дітей, полюбила це місце і дуже полюбила їжу. До заходу долучились і дорослі. Вони власним прикладом підтримували дітей на сцені. Малеча ж запевняє, головне не виступ, а пошук нових друзів. Так, це дуже цікаво, такі мероприятия. Можна взяти багато нового, познайомитися з новими дітками. Я думаю, дітям потрібно друг з другом більше спілкуватися, щоб вони могли з друг другу якось передавати інформацію про те, що тут буде відбуватися дитячий фестиваль, щоб вони могли разом приходити і спілкуватися, і разом виступати. Також у рамках фестивалю «Сімейна акварель» відкрили сучасний спортивний майданчик. Вуличні тренажери встановили коштом волонтерів та благодійного фонду. Вікторія Чернявська, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Повна картина дня о 19:00, тож не пропустіть. Новин буде набагато більше.